На календарі 18 вересня, п'ятниця. Сонце зійшло о 6 годині 32 хвилини. Захід очікується о 19 годині. Тривалість дня 12 годин 28 хвилин. Місяць у Скорпіоні. Іде 6-та місячна доба. За народним календарем 18 вересня вшановується пам'ять преподобного Афанасія Брестського. Погоду цього дня наші пращури визначали за горобиною. Якщо у лісі її багато, осінь буде дощовою, а мало – сухою. Якщо листя на горобині пожовкло рано, осінь та зима буде ранньою і холодною. А ось якою буде погода 18 вересня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 18 вересня в Миколаєві та області увесь день небо буде ясним, без опадів. Вітер східний 2-4 метрів за секунду, атмосферний тиск становитиме 765 міліметрів ртутного стовпчику. Вологість повітря 26%. В Миколаєві вночі температурний стовпчик коливатиметься в межах плюс 13, плюс 19, а в день плюс 17, плюс 27 градусів вище нуля. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі температурні показники зупиняться на позначці плюс 13, а в день плюс 27 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп. Овни. Сьогодні ви будете почувати себе загубленими, але не турбуйтесь з цього приводу. Можливо, це шанс побути наодинці із собою. Якщо ж вам вдасться зробити щось путнє, можете собою пишатись. Тілець. Події сьогодні будуть дуже мало залежати від вашого бажання. Краще підлаштуйтесь під плин обставин і не ігноруйте те, що має відбутись. Близнюки. Сьогодні ви маєте бути пильними і бачити те, чого інші не помічають. Це додасть вам додаткових плюсів в майбутньому. Рак. Сьогодні найвірнішим вашим союзником буде терпіння. Ряд перешкод, які вам, можливо, б хотілося спробувати форсувати негайно, через деякий час заберуться самі, без жодних зусиль з вашого боку. Леви. Сьогодні ви будете невиправно емоційні. Доведеться стримувати себе, щоб не спровокувати нікому непотрібний конфлікт. Діва. Сьогодні ви будете вільні від вирішення будь-яких проблем, хоча оточуючі будуть намагатися нав'язати вам питання, які самі не хочуть вирішувати. Терези. Сьогодні ви не зможете відкараскатись від ділових справ. День буде насичений зустрічами, розмовами та зайвими емоціями. Скорпіон. Цього дня вам захочеться робити для когось добро, і треба сказати, ви отримаєте від цього задоволення. Друзі та близькі будуть раді вашій увазі. Стрілець. Те, як поводяться з вами, в більшості випадків є відображення вашої власної манери поводитись з людьми. Так що якщо вас щось не влаштовує, то сьогодні ви зможете все виправити. Козиріг. Будьте готові до великих змін. Можливо, вам і не хочеться щось змінювати, проте від вас вже нічого не залежить. Остерігайтесь сварок з оточуючими. Водолій. Сьогодні ви можете опинитися в ролі уважного слухача. Поради, які ви дасте своїм близьким, неодмінно будуть працювати на виправлення поганої ситуації. Риби. Не соромтесь уникати людей, які відверто живляться вашою енергією. Сьогоднішній день варто присвятити тільки собі. Це був наш астрологічний гороскоп. Вдалого дня, на все добре!